лекція присвячена встановленню операційної системи, а вже ж ми будемо розглядати встановлення операційної системи Microsoft Windows. І ми на три кроки розподілили наш матеріал. По-перше, нам потрібно буде обрати дистрибутив. Для того, щоб обрати дистрибутив, нам потрібно буде звернутися до сайту Microsoft, де є розділ завантаження програмного забезпечення. А взагалі на 22-й рік ми маємо ось такі операційні системи для встановлення, тобто Windows XP вони вже не підтримують, і ми не бачимо тут відповідної іконки. Ви бачите Windows 7, 8, 10 та 11. При переході на відповідну сторінку ви побачите помічника з інсталяції відповідної операційної системи. Тут є три варіанти інсталяції. Можливо створити носій цієї операційної системи, наприклад. Ми будемо розглядати саме цей варіант. Можливо оновити вашу операційну систему, якщо у вас вже встановлена ліцензійна операційна система. Перед інсталяцією, якщо це Windows 11, вам потрібно пройти перевірку стану ПК, щоб переконатись, що взагалі можливо встановити на вашу пристрій цю операційну систему, що вона відповідає мінімальним потребам. Ну, а далі помічник більш детально надає можливості скористуватись та подивитись, як починати так чи інше. Ми знаходимо завантаження образу диска Windows ISO, обираємо тип завантаження, можливо перечитати рекомендації. Ну, тут одна з рекомендацій, що якщо ми будемо використовувати USB-накопичувач, необхідно потурбуватись про те, чи вистачить місця. Тобто, принаймні, необхідний USB наш флеш-накопичувач 8 ГБ ємністю. Якщо у вас флеш-накопичувач 8 або більше ємності, ми зможемо туди завантажити файл образу, зробити флешку пристроєм, з якого можливо завантажити систему взагалі та встановлювати усе це. Тут також є нотатки, попередження та таке інше. Ми це все не будемо перечисляти. Якщо вам це цікаво, ви маєте змогу передивитись. Обираємо кнопку завантаження та починається завантаження дистрибутива у ISO форматі. Обирається мова. Нам з вами видається, мабуть, прямий лінк для завантаження, який дійсний 24 години. За цей час ми повинні завантажити наш з вами дистрибутив Windows Ukrainian. Ну, я його завантажу кудись, в мене є папка завантажень. Нехай він там бултихається. А ємність цього дистрибутива, ви бачите, 5 ГБ. Ну, якщо точніше, 4,9 ГБ. А при швидкості моєї потрібно 8 або 7 хвилин. Я зупиню цей процес, щоб нашу трансляцію воно не переривало і вам зручніше було дивитись далі. Отже, ми далі будемо розглядати. Якщо у вас є флеш-накопичувач, ви маєте змогу скористуватись флеш-накопичувачем. Я одну хвилинку знайду дистрибутив, який я вже завантажував. Windows 11. Ось в мене є перелік дистрибутивів. Та що ж таке? З них є ось такий. До нього
вже інтегровано в моїй версії. А Office 2019 та таке інше. Для того, щоб зробити флешку завантажувальною, нам необхідно буде скористуватись відповідним програмним середовищем. Є невеличкі програми на кшталт Rufus. Під час праці ви запускаєте цю програмку, вона знаходить флеш-накопичувач та робить його завантажувальним та надає, перекладає цей дистрибутив на USB-накопичувач. Під час цієї праці відбувається форматування вашого USB-пристрою. Отже, якщо там є якась інформація, що вам потрібна, а цю інформацію заздалегідь потрібно прибрати з вашого накопичувача. Вся інформація буде з нього видалена. Після того, як ми отримаємо флешку завантажувальну, необхідно встановити її у USB-порт та перезавантажити систему. В налаштуваннях UEFI або BIOS нам потрібно встановити завантаження з USB-накопичувача. І далі пойде процес встановлення. Після того, як буде почати процес встановлення, ми з вами побачимо наступні екрани, які я буду вам демонструвати. Але ми будемо демонструвати не просто встановлення на комп'ютер, ми будемо встановлювати на віртуальний комп'ютер. Наприклад, у нас з вами є дуже потужна система, яка містить або багатопроцесорна система, або процесор, що містить безліч ядер, наприклад, кількість ядер. А ми маємо змогу, використовуючи, наприклад, відповідне програмне середовище VMware, створити віртуальний комп'ютер у вас. Навіщо це нам взагалі може бути потрібно? Якщо ви навчаєтесь якомусь програмуванні, якщо ви навчаєтесь на IT-курсах, вам взагалі може бути потрібно користуватись додатками, що якимось чином додають нові блоки або до операційної системи, або ви взагалі будете розробником. Зазвичай під час тестування ваших додатків, можливо, буде виникати ситуації, коли ваша операційна система буде рушитись. Так от, щоб не обрушувати вашу базову операційну систему, з якою ви працюєте кожен день, якщо у вас потужна техніка, можливо, використовуючи віртуальну машину, туди встановити необхідне програмне середовище. Це може бути люба операційна система Android, якщо ви розробник під Android, операційна система Unix, операційна система Linux, macOS, інше. Люба операційна система може бути встановлена на такий віртуальний комп'ютер. Отже, ми побачимо, яким чином за допомогою інтерфейсу VMware додається, створюється, по-перше, віртуальний комп'ютер, а по-друге, ми подивимось, як туди встановлюється операційна система Windows 10. Отже, ви бачите, що ми маємо змогу обрати тип віртуальної машини. Наприклад, звичайний ви обираєте. Далі, можливо, одразу обрати та почати встановлення на ваш віртуальний комп'ютер операційної системи. Для цього потрібно буде обрати файл образа, тобто цей ISO-документ, який ми з вами завантажили. Або, можливо, потім обрати тип пристрою та з іншого місця встановити цю операційну систему. Ну, наприклад, щоб прискорити процес, ми оберемо, що ось у нас існує цей ISO-документ з операційної системи. Обрали. Далі на наступному екрані ви побачите вибір операційної системи. Тобто ви бачите перелік Microsoft Windows, Linux, Apple macOS,
VMware, ESX та інші операційні системи. Якщо ви обираєте Microsoft Windows, навіть можливо обрати версію. Якщо воно невдало обере тип версії, ось, ну, взагалі ми зараз бачимо, як встановити Windows 10, бо це відео я записував у попередньому році. А далі обирається назва віртуальної машини, ну, взагалі так, як вам це потрібно. А навіщо ще можливо використовувати операційну віртуальну машину? Наприклад, ви граєте в якусь онлайн-гру, в якої дуже серйозна система захисту. І, наприклад, одночасно двома персонажами ви не маєте змогу грати. Отже, ви створюєте віртуальну машину, інсталюєте операційну систему Windows туди, додаєте аккаунт Steam або новий створюєте, і таким чином на вашій персональній техніці можливо запускати цей додаток два рази. Ну, це дуже серйозна праця, щоб це зробити, але це вихід із ситуації. Якщо ви програміст та розробляєте, це ще один варіант, або якщо ви бажаєте бути анонімним під час серфінгу у мережі, щоб у вас ніхто не отримав доступ до ваших якихось таємних ресурсів на вашому комп'ютері, ви маєте змогу теж отримувати доступ до інтернету через віртуальну машину. Там ограничити зону доступу. Можливо, так працювати навіть без антивірусів та фаєрволів. Вам буде не страшно, якщо хакери туди зайдуть та порушать на вас, на вашу базову систему. Це ніяким чином впливати не буде. А отже, нам потрібно буде обрати фізичний, де ви будете зберігати вашу віртуальну машину, на жорсткому диску. Для збереження віртуальної машини потрібно буде дуже багато місця. Тобто ви туди будете встановлювати, мабуть, якісь ігри, якесь програмне забезпечення. Отже, вам потрібно, щоб на вашому жорсткому диску, куди ви цю інформацію віртуальної машини будете складати, було достатньо місця. Отже, в мене, як я вже вам вказував, є три жорстких диска окремих. Це два стандартних на 2 терабайта механічних жорстких накопичувача та один твердотілий накопичувач на 1 терабайт. Отже, я на диск другий, де є достатнє місце, буду інформацію цієї віртуальної машини додавати. Обрали назву, обрали місце розположення. Ну, ви бачите, що тут вже існує одна віртуальна машина на базі Windows 10, і я зараз створюю вже іншу віртуальну машину. Отже, ви маєте змогу обрати, куди відповідну директорію для віртуальних машин та там створити окрему директорію для конкретної машини. А вже ж, якщо ви користуєтесь хмарними сервісами, можливо використовувати мережні диски, якщо швидкість передавання мережних дисків, вона достатня для цього. А отже, ми додаємо іншу директорію та даємо назву, з якою буде ця директорія. В мене чомусь тут взагалі нова папка обирається. Отже, ми обрали директорію, натискаємо далі, і нам на наступному екрані буде потрібно обрати максимальний ємність жорсткого диска, який буде використовувати віртуальна машина. Ну, взагалі, можливо, увесь жорсткий диск віддати цій машині. Але, мабуть, це дуже, не дуже вдала буде ідея. Мабуть, нам ще потрібно якусь інформацію зберігати. А отже, ми обираємо ємність та обмежуємо використання жорсткого диска ось цим об'ємом.
Також можливо обрати, в якому вигляді буде зберігатися ця інформація. У вигляді віртуального диска в виді одного окремого файлу, або ми розділимо віртуальний диск на декілька файлів. Ну, взагалі, це від потреб залежить. Ви бачите, я змінив розмір на 120 ГБ з урахуванням тому, що нам потрібно буде, наприклад, встановити Microsoft Office десктопну версію, а і, наприклад, ще декілька графічних додатків. А далі нам необхідно ось тут обрати обладнання, яке ми будемо використовувати. Перша вкладинка, вона за допомогою цієї вкладинки ви обираєте оперативну пам'ять, якою буде цей віртуальний комп'ютер обмежуватись. Тобто я обрав мінімально можливо для систем 64 розрядних, це 4 ГБ операційної пам'яті. Далі ми бачимо, ми віртуально будемо створювати кількість процесорів та ядер. В мене я вже не пам'ятаю, скільки ядер там було. Отже, ми обираємо, що це буде двох'ядерна, двохпоточна система, тобто 4 віртуальних ядра. А далі ми обираємо фізичний файл завантаження операційної системи, принтери, типи дисплеїв та таке інше. Необхідне обладнання ви додаєте, або взагалі потім маєте змогу його додати. Після того, як ви створили цю віртуальну машину, ви бачите, що ось тут перелік обладнання, устаткування, яке належить до цієї віртуальної машини, він ось тут наявен. Нижче інформація, що в даний момент вона не працює, файл міститься там, совмісне обладнання таке-то, IP-адрес відсутен. А далі ми маємо змогу запустити нашу віртуальну машину відповідним чином. Тобто це емуляція вмикання, першого вмикання пристроя до струму. Отже, далі подається струм, і у нас автоматично починається завантаження із флешки або ISO-диску. Той самий процес ви побачите, якщо будете робити звичайне встановлення операційної системи, тобто встановили флешку, налаштували завантаження із флешки, ви побачите ось такі екрани. Ну, оскільки я використовував збірку, в мене інструментарій розробника, ось тут ми обираємо, щоб працювати. Навіщо потрібен інструментарій розробника? Наприклад, якщо ви працюєте системним адміністратором, до вас будуть приносити безліч або ноутбуків, або іншої комп'ютерної техніки, і вам необхідно буде з ними працювати. Будуть вам приносити техніку, яка не завантажується, не включається, або включається, і операційна система видає помилки. Для того, щоб з цим працювати, вам потрібна така флешка, яка має загружати або свою операційну систему та працювати з ресурсами цієї техніки, що вам приносять, або система, яка дозволяє вам відновлювати працездатність системи. Тобто це середовище встановлення тих же операційних систем Microsoft Windows, і ви маєте змогу, наприклад, зробити, якщо у вас Windows працює, завантажувальну ось цей дистрибутив на флешці, можливо, встановлювати, а можливо, запускати середовище відновлення. А ви маєте змогу, ну тут в мене є файлові командери, які запускаються безпосередньо з флешки, мають доступ до праці з жорстким диском, система розмітки партішену жорсткого диска, система зберігання знімків від фірми Acronis та таке інше, встановлення іншого ліцензійного ключа до нашої операційної системи та таке інше. Ми обираємо, а вже ж, встановлення операційної системи, далі обирається мова. Якщо ви завантажили
український мовний пакет до дистрибутиву, тут можливо буде обрати відповідну мову. Ну, я тут трохи іншу мову обрав. Далі ми маємо змогу обрати тип операційної системи. Ну, і оскільки я використовую збірку, я встановлюю прапорець, щоб Microsoft Office автоматично було додано після встановлення. Ви бачите, що у нас є декілька варіантів операційних систем, тобто Home Edition – домашня, Professional Edition – професійна, корпоративна версія, версія LTSC та таке інше. Чим вони відрізняються, ви маєте змогу побачити таблиці на сайті того ж Microsoft. Наприклад, якщо ми... Або, можливо, це побачити у Вікіпедії, десь я це бачив, наші типи операційних систем. Ось перелік цих операційних систем. Home, Professional, Enterprise, Education, Mobile, Enterprise. Навіщо вони використовуються? Чому я не рекомендую встановлювати базовий Home-версію? Тому що не підтримується захист даних у Windows, не підтримується групова політика, не підтримується Enterprise Roaming, праця з Active Directory, тобто мережеві протоколи налаштування. Якщо ви працюєте на підприємстві, у вас не будуть коректно працювати. Функції Windows для бізнесу. Праця у домені, віддалені робочі столи, якщо ви користуєтесь серверами. А це дуже незручно, тому я не рекомендую нікому працювати з Home Edition на підприємствах та взагалі. Тому, якщо ви будете обирати та придбати вашу комп'ютерну техніку вже з установленою операційною системою, так звана OEM-ліцензія, а я рекомендую, щоб ви обирали, щоб вам було у магазинах встановлено не Home Edition, а Professional. Тоді у вас мінімальна кількість перешкод під час встановлення інших програмних додатків буде. А отже, ми будемо встановлювати професійну 64-розрядну версію, обираємо мову із переліку мов, обираємо тип системи, та далі йде процес встановлення. Дані операційної системи додаються потрохи до завантажувального диску. Але ми, по-перше, повинні обрати, де буде завантажувальний диск. А під час встановлення ось тут у нас потрібно, щоб висвітлювалися наші жорсткі диски. Якщо ви будете користуватись старим, ну, під час встановлення старих операційних систем, можливо, програма встановлення не розпізнає цих жорстких дисків, тобто вам потрібно буде додавати до дистрибутиву драйвери жорстких дисків, щоб вони бачилися під час встановлення. Отже, ви бачите, що ми на віртуальній машині додали 120 ГБ об'єму для нашого віртуального жорсткого диску, і тут ви маєте змогу, наприклад, створити декілька жорстких дисків. Диск C для операційної системи, диск D для збереження документів та таке інше. Або під час зробити один жорсткий диск. Один жорсткий диск не дуже вдала ідея взагалі, тому що операційна система потребує перевстановлення приблизно, ну, якщо ви дуже кмітливий користувач, десь раз на рік. Якщо ви не дуже
освічений користувач, у вас під час користування операційної системи можуть виникати помилки, і ваша система може працювати коректно, наприклад, 3 або 4 місяці. І вам і ваша система може прийти в непрацездатний стан, і вам потрібно буде звати спеціаліста або вручну встановлювати. Отже, щоб не втратити ваші документи під операційною системою, я рекомендую виділяти окремий логічний диск, а інформацію зберігати на іншому. Отже, при перевстановленні операційних систем таким чином ви не будете втрачати вашу інформацію, яка буде міститись не на системному диску. А отже, тут ми бачимо, що я навпіл розбиваю ці 120 ГБ, 60 ми будемо використовувати під час встановлення, і ви бачите, що операційна система, вона сама власноруч розподіляє на необхідну кількість логічних дисків. Тобто системна область, загрузочний сектор та основний диск, де буде міститись файли. Тобто розбила на 3 елементи. Ну, також я ще створю додатковий диск, диск D, ми будемо його використовувати для зберігання. Отже, якщо у нас не вистачає для встановленого місця, ви побачите ось таку надпис, що неможливо на цей розділ встановити операційну систему. Ми на перший розділ будемо встановлювати, натискаємо кнопку «Далі» і ось тут обираємо часову зону, тобто UTF, UTC плюс 2, київський час. Далі вибираємо, якщо це зборка, які функції потрібно встановлювати, які не потрібно. Я відмикаю автоматичне оновлення системи. Сама команда Microsoft, вона рекомендує завжди вмикати оновлення системи, щоб оновлення безпеки до вас приходили вчасно і ваша система була захищена. Так має працювати ця система взагалі-то. Але ви бачите, що реальність, вона трохи відрізняється від того, як ми бажаємо, щоб вона була. І минулого року, ну, зазвичай кожного року ми бачимо істерики у Європі, коли під час оновлення комп'ютери більше не вмикається після оновлення взагалі. А це масовий характер носить цей стан, ось такий івент «Зламай себе комп'ютер оновленням». А тому я на наших комп'ютерах вимикаю оновлення системи і просто раз на рік або на два роки, через два роки, я переустановлюю взагалі операційну систему на більш сучасну, з усіма оновленнями системи безпеки. Ще одна незручність при використанні, з якою користувачі стикаються. Наприклад, ви приходите до комп'ютерного класу, вмикаєте комп'ютери, і замість того, щоб з ними почати працювати, бачите на екрані надпис «Зачекайте, іде оновлення системи». І це оновлення, воно в залежності від потужності вашого комп'ютера може займати від декількох хвилин до декількох десятків хвилин. А оскільки час на працю в комп'ютерних класах обмежений, ви не встигаєте щось проробити. Ввечері теж студенти зустикаються з таким становищем, що під час вимикання комп'ютера комп'ютер не вимикається, а ви бачите надпис «Зачекайте». Перед вимиканням йде оновлення та додавання оновлень систем. І теж цей процес може дуже довго йти. Це дратує користувачів. Але цим нам потрібно або миритись, або я вам рекомендую інше. Рекомендую працювати без автовстановлення оновлень. Або вручну встановлювати це оновлення
у вільний час, коли ви розумієте, що у вас є цей час, що ви маєте змогу потратити, там, наприклад, час або два на те, щоб вашу систему безпеки оновити. Ім'я користувача ви маєте змогу задати тут, назва комп'ютера, це може бути генератор случайних якихось літер, або ви маєте змогу надати назву саме власноруч. Назва робочої групи або доменного ім'я під час праці ви теж маєте змогу працювати. Я відмикаю гібернацію, тобто режим сну, та вімкненим ставив системи безпеки, тобто Windows антивірус і Firewall. Далі ви бачите процес копіювання файлів до жорсткого диску, я його прискорив трохи. Після цього йде встановлення компонентів системи, налаштування, трохи пізніше буде встановлення, оновлення, якщо вони були інтегровані до дистрибутива, тобто якщо ви новий дистрибутив завантажите з сайту, там буде вже оновлення. І після цього, як оновлення буде, нам буде предложено перезавантажити перший раз нашу систему. Після перезавантаження у нас під час включення буде вестись процес, ну, ви бачите, тут офіс додатково встановлюється. Після першого перезавантаження Microsoft Windows буде вести діагностику комплектуючих вашого системного блока та їх відповідно налаштування, драйверів цього обладнання, налаштування, якщо ці драйвери взагалі існують. Ось ми побачили, що все було налаштовано. Далі перший запуск системи, і ви побачите, що буде надпис відповідний, який буде містити інформацію о процесі, який у реальному часі буде відбуватись. Так, трохи щось воно довго тут завантажується. О, ну, тут чомусь на те саме Getting Ready Device, тобто пристрої підготовлюються. Далі ми підготували пристрої, налаштували, перевірили, що вони ніяких перешкод для завантаження системи не мають. І далі можливо ще раз перезавантаження системи. Ось, далі запускається середовище. Тобто ми побачимо запуск, ну, ще раз, профіля користувача підготовка, тобто робочий стол, до якого додаються відповідні іконки, додається панелі, налаштування. І тут ви побачите, що вони ось в такому вигляді буде усе налаштовано. Бачите, що за умовченням мережний пристрій було обізнано. Ви побачите, що ось тут написано, що відеоадаптер не було опізнано, та таке інше. І далі є деякі налаштування. Налаштування обладнання, тобто USB-пристрої, це клавіатури, це миші, якісь геймпади, принтери, якщо вони були вімкнені. Ну, далі процес встановлення ключів операційної системи, офісу та таке інше. Отже, ми бачимо, яким чином виглядає система стокова. Також ви бачите панель. Ну, я встановив трохи іншу панель пуску. Ви бачите деякі скриті елементи панелі. Сповіщень на Windows 10 бачите перша перешкода, відсутність взагалі наявного відеоадаптера, драйверів до нього. Якщо правою кнопкою на комп'ютер натиснете, можливо обрати керування вашою системою.
обрати диспетчер пристроїв або диспетчер жорстких дисків. Ви бачите, тут два жорстких диска, на яких ми розбили, але і інші частки, навіть якщо вони не мають іммунування, диск C або D, вони там теж наявні для того, щоб ви їх бачили. Далі, під час створення, ви бачите, що деякі пристрої були опізнані, а деякі не. Базовий відеоадаптер якийсь, завдяки котрому виводиться інформація графічно. Але ми знаємо, що у нас є дискретна, потужна відеокарта. Якщо правою кнопкою на властивості системи натиснете, ви побачите інформацію. Якщо ви побачите та відкрити диспетчер завдань, ви побачите, що ми маємо двох'ядерний, двохпоточний віртуальний процесор та пам'яті рівно стільки, скільки ми відзначили. Отже, після того, як ми встановимо відповідним чином C, ви бачите, диск C є, диска D немає. Отже, нам потрібно перейти до керування дисків, знайти диск, який відсутній, та додати просто літеру до нього. Тому що літери не завжди автоматично додаються. Коли новий диск опізнано, у вас система вимагає, що робити під час додаття нових дисків. Але ми його не відформатували. Отже, запускаємо процес форматування, де тип файлової системи, мітка, тобто назва вашого диска, додається. Розмір кластера будемо за умовченням додавати. І після форматування ви отримаєте можливість користуватися обома віртуальними дисками взагалі. Далі, ось ми бачимо, що цей диск було додано. Вам, ви бачите, диск D – це оптичний привод. Це не дуже зручно взагалі. Тому ми змінимо за допомогою керування дисками буковки, щоб вони за алфавитом йшли. Тобто спочатку нехай будуть ці диски C і D – це логічні диски, а інші диски E, F та таке інше – це оптичні диски або флеш-носії. Тобто таким чином ми змінюємо назви літери під наші потреби. Ось таким чином ми це розробили вже у вкладинці «Мій комп'ютер». Воно більш коректно виглядає та більш зрозуміло. Далі ми маємо змогу звернутися до сайтів виробників обладнання для того, щоб встановити відповідні драйвери обладнання. Наприклад, якщо вам потрібно інші інтернет-оглядачі встановлювати, нам потрібно буде скористуватись за умовченням, тут Chrome є, саме цим. Пробачте, Microsoft Edge є, а ми встановимо замість Microsoft Edge браузер Google Chrome. Отже, ви бачите процес завантаження Google Chrome, бачите, після того ми запускаємо дистрибутив, трохи хвилинок втрачаємо на встановлення Google Chrome, і після цього ми користуємось, наприклад, якщо нам потрібно додати з сайта Hewlett-Packard драйвери, якщо у вас ноутбук, наприклад, Hewlett-Packard, ви заходите до підтримки, завантажуєте відповідні драйвери, там будуть драйвери відеоадаптерів, звукових пристроїв, пристроїв мережних та інших. Ось ноутбук, обираєте тип ноутбуку, або за серійним номером, або із переліку
та завантажуєте відповідні драйвери. Після встановлення ми з вами зможемо використовувати наші з вами драйвери. Отже, якщо ви коректно встановили усі драйвери, а коли будете до керування комп'ютера звертатись, повинно, щоб у диспетчері пристроїв були відсутні ось такі елементи. Тобто це або некоректно працюючий драйвер, або відсутність драйвера взагалі. Тобто ви бачите, знак питання стоїть, тобто цей драйвер був не встановлений. В відеоадаптерах ви вже бачите не базовий відеоадаптер, а відповідний адаптер виробника NVIDIA, назва GeForce GTX 1060, і навіть міститься кількість пам'яті та таке інше. І усі інші пристрої, вони були опознані. Мабуть, навіть є відеопристрій, встроєний до Philips монітору, ось ви бачите, High Definition Audio та таке інше. Якщо щось тут має знаки поклику, знаки питань, це потрібно буде усувати або не усувати, якщо взагалі ви знаєте, що це за прилад, і ви розумієте, що ви не будете користуватись цим приладом взагалі. Можливо, не додавати драйвера. Ось ми бачимо, таким чином усе було налаштовано, наше жорсткі диски, наші оптичні носії, якщо вони взагалі є наявні, все це міститься у керуванні комп'ютерів за правою кнопкою. Що нам потрібно знати? У нас є менеджер завдань, який має змогу планувати автоматичні запуски елементів. А у нас є логи, які містять діяльність і обладнання, і системних додатків. У нас з вами є користувачі. За допомогою цієї вкладинки можливо створювати користувачів операційної системи та надавати їм паролі. Або ці паролі знімати, щоб без паролів ви мали змогу перемикатись між користувачами. Якщо ви для дому налаштовуєте систему, мабуть, вам не потрібно встановлювати паролі, ви нічого сумного дома не виробляєте. Отже, усе це доступно через єдину вкладку керування комп'ютером. Можливо бути доступним. Також системи служб, які у нас є резидентні програмні додатки, тобто завантажуються в пам'ять і там працюють постійно під час праці у системі. Ці самі служби ви маєте змогу здебільшого у диспетчері завдань побачити у процесах. Тобто це ж самі служби, але вони ось наступним чином виглядають. Ну тут не тільки фонові процеси є, а і програми, які взагалі зараз в мене запущені. Тобто прем'єр для того, щоб обробляти відео, програма захвата екранів, декілька окон ММО онлайн, файлові менеджери та таке інше. Клієнти для закачання торрентів, та ви бачите безліч служб, тому ви побачите, що в мене взагалі зараз використовується половина пам'яті із наявних. Це служби, це додатки програмні, які завантажені до операційної пам'яті. Також нам потрібно, мабуть, знати, що є такий сервіс, який має назву msconfig, який дозволяє нам обрати ті служби, які працюють
або їх виключити, та подивитись параметри завантаження вашої системи. Ось у диспетчері завдань ви бачите, що під час кожного завантаження системи автоматично ось ці сервіси додатково запускаються. Тобто Viber запускається додатково, Torrent клієнт, Epic Games Launcher запускається, служби Autodesk, Steam, Telegram та таке інше, якщо у вас є ось ці клієнти під час праці з соціальними мережами, ви їх використовуєте, можливо, це побачити, відмикнути, якщо у вас недостатня пам'яті та таке інше. Отже, сьогодні ми побачили, яким чином можливо встановлювати операційні системи та налаштовувати їх перший начальний стан. Отже, дякую вам за увагу, нехай вам щастить, на все добре, до побачення!